він не довіряє Давіду Саквареллідзе, ну так як Давід Саквареллідзе його представив у Полтаві, логічно і він повинен написати заяву про звільнення. Раз поганий Давід, значить, і він, поганий Давід міг представити тільки поганих прокурорів. Хай тоді паралельно теж подасть заяву на звільнення. А ніяких претензій до Попова немає? Ну, Попова, та ви замітили якісь зміни. От, наприклад, ви знаєте, при двох передніх прокурорах у нас була домовленість про те, що ми ходимо щонедільні, круглі столи. Особисто я перестав ходити, тому що результату немає. Люди звертаються, а це як не робили стільки. Нашим умним співвітчизникам добавиться нарешті ума. Да, от я читав мітинги зараз. Там, дуже хорошо. И для вас. Вы юдеи в Аньоне во время Ирода царя, кругом Сиона и на Сионе романски п'яні легіони паскуди. Великі грошові кошти, і доказано, що це були хабарі. І ті діаманти, які навіть були в них в кабінеті, це теж були хабарі. А тепер виявляється, що ці люди ні в чому не винні, їх хочуть відпустити, поновити на посадах. Тому ми будемо боротися до кінця, бо нам більше нічого не лишається. Знаєте, як кажуть, у нас крім обов'язків наших і кайданок більше нічого не залишилося. Ось представник прокуратури. Доброго дня. У нас є кімната прийому громадян. Я запрошую ініціаторів, якщо серед вас є юристи, також, якщо є бажання з камерами. А що це змінить? Ні, я просто говорю. Ні, ми хочемо балакати особисто з обласним прокурором. Ну, я вас запросила до кімнати прийому. А він на виїзді. Прокурор області зараз на виїзді, вас готовий прийняти, перший заступник прокурора області. Хочете з телебаченням, будь ласка. Справа в тому, що підписував не заступник. Два дні тому я приходив сюди і хотів зустрітись з слідчим прокурором, він до мене не вийшов. Розумієте? Зайдете зараз на всі питання, вам дасть відповідь перший заступник прокурора області. А чому зараз він хоче вийти, а чому тоді він не вийшов? Ну, то потім питання диво, бо я вам зараз просто вас запрошую. Хорошо? Банду геть! Банду геть! Нема жодного революціонера, який би не сидів в тюрмі. Якщо вони хочуть, хай саджають нас за грати. Заради України, заради української самостійної соборної держави можна навіть перенести якісь неприємні такі моменти свого життя, як перебування за ґратами і так далі. Якщо вони думають, що це просто якась піар-акція і ми хочемо просто попіаритись, то вони помиляються. Це така малесенька репетиція якби того, що буде далі. А далі буде жорсткіше. Далі буде, якщо вони не зрозуміють, і я відповідаю за свої слова, що далі буде все те, що було два роки тому. Бо нам не залишають просто вибору. Ми вже, як ви знаєте, як оті щури загнані в кути, яким більше пощастить. Легеньковський звинувачує Давіда Саквареллідзе в тому, що він ніби як посадова особа не має права на те, щоб проводити якісь пікетування, акції протесту і так далі. Я хочу звернути вашу увагу, шановне панство, на те, що як вони помічають маленькі якісь, скажімо так, порушення. І як вони не бачать того, що діамантові прокурори, у них були мільйони доларів в кабінеті, у них були діаманти, які вони потім назвали розсипи, а не діамантами. Як вони не помічають, то зараз ці вже прокурори намагаються відновитись на посадах, там пишуть рапорти і так далі. А Давіда Саквареллідзе звинувачують в тому, що він вийшов на акцію протесту. Ну, це, знаєте, це вже ні на яку голову не налазить. Зараз він пообіцяв нібито вийти сюди, але може статися таке, що він і не вийде сюди. Тому чекаємо. На жаль, вони всі, як в нас звикла прокуратура, все підводить під закон прокуратури, яким забороняється напряму те, що Давід зробив, вийшов до людей. На наші аргументи в тому, що Давід вийшов до людей, а не так, як вони не закриваються за стінами. Тобто ми запропонували їм теж забуть ці всі закони, які приймають наші недолугі політики, а вийти до людей і послухати думку людей. Ну, він
так похитав, ну сказав, вроді би вийде. Зараз я маю надію, що у нього вистачить духу вийти до людей. Те, що вже забули давно наші прокурори, ті, що вони існують в якомусь другому ізміренні, просторі в якомусь другому. От, будь ласка, давайте. Добрий. Я перший заступник прокурора Полтавської області. Зовуть мене Легенковський Олександр. Прокурор області, щоб ви знали, знаходиться зараз на нараді в обласній держадміністрації. А значить, що я вам хотів сказати? Дійсно, ну, як мені пояснили, зараз ви прийшли для того, щоб підтримати Давида Сакраїна. Його вибір, так? Да? У мене тоді питання було б до журналістів, щоб ви спросили цих людей, а ви читали листа, які підписали 25 регіональних прокурорів? От скажіть, ви читали? Читав. Що тут написано? Я повинен відповідати про вістку, про швидку. Та ну, перестаньте, яка повістка? Я хочу сказати, що дійсно 24.03 25 регіональних прокурорів написали листа генеральному прокурору, в якому вказав, що Давидом Саквареллідзе, який на сьогоднішній день є заступником генерального прокурора і прокурором регіональним Одеської області, допущені порушення законодавства, не процесуальне, законодавства України, в тому числі закону України, Конституції, закону про державну службу, про прокуратуру. Де вони вказали? Чого воно заключається? Ви знаєте, працівники прокуратури, згідно цієї закону, не мають права пікетувати, устраювати демонстрації. Ось що тут вказано. Тому, якщо на сьогоднішній день Давид Саквареллідзе каже, що звільнили, якоби звільнили їхніх працівників, вони поза штатом, це не звільнили, поза штатом, звільнили, то я вам задам і таке питання, риторичне. На сьогоднішній день в зв'язку з реформуванням, які ми проводимо, Генеральної прокуратури, звільнено більше 5 тисяч працівників прокуратури. В тому числі 175 прокуратури звільнено працівників з прокуратури Полтавської області. Але вони ж не виходять. Вони, якщо вони не згідні, по закону, якщо вони згідні зі звільненням, звертайтесь до суду і вирішуйте в судовому порядку. В зв'язку з чим 25 регіональних прокурорів написали такий лист полки. Я вам хочу сказати, що регіональні прокурори являються такими ж самими громадянами України. І вони мають право висловлювати свою думку. Ось вони написали. Остаточне рішення по вказаному питанню буде приймати генеральний прокурор. Так ми тому і прийшли, тому що 25 обласних прокурорів висказали свою думку, що вони виступають за збереження корумпованої системи в прокуратурі, що там вони проти реформ, тому що ті люди, які, яких зараз, як ви там кажете, в запасі, як їх відсторонили від справи? Позаштаб вивели. Ну це можна сказати, що їх просто прибрали з дороги. Тобто вони заважали цим же прокурорам. Тому ці прокурори підтримали генерального прокурора, який також є одним із членами, які, я думаю, скоро появляться факти зв'язку цих діамантових прокурорів. Кримінальне провадження по діамантовим прокурорам направлено до суду. І було прийнято рішення виконуючим обов'язки генерального прокурора про те, що підтримання державного обвинувачення по всім кримінальним провадженням, для того, щоб не виникало питання, хай підтримує Саквареллідзе і його люди, які розслідували це кримінальне провадження. Будь ласка, хто заважав? Суд прийме остаточне рішення. Та ми вже бачимо, подожди, ми вже бачимо остаточні рішення по Януковичу, по розблокованим рахункам всіх посадовців режиму Януковича. Ми бачимо якість цих всіх робот. Олександр, я вам об'яснив те, по листу, який підписали регіональні керівники регіональних. Тому ми проти того, що ми ставлення до справи для вас. Особисто. Я громадянина України, якщо вони скоїли злочин,
то вони повинні відповідати. А ви не вважаєте, що вони сказали? Я не знаю кримінального провадження. Ну так, коли в Генеральній прокуратурі, в приміщенні охорону, такі ви... статки, а які, от звідки статки такі з'явилися у кабінетах цих прокурорів? Ви, вас не цікавить як громадянина, не як прокурор? В зв'язку з цим було порушено внесено в ЄРД кримінальне провадження. Воно закінчено і направлено до суду з обвинувальним висновком. От саме тому, щоб поміняти таких прокурорів, як ви, вибачаюсь, які це люди системи, ми стоїмо тут. Ну я не кажу, який ви. Ні, можете казати, я сказав свою. Я стосовно вимог працювальників, що вони хочуть відставки головного прокурора області. Не головного. Керівника регіональної прокуратури. Значить, питання про звільнення керівника регіональної прокуратури може вирішувати Генеральний прокурор. Ось дивіться. От у Шокіна адвокати, це ті, що його мати прокурору судять. Це ж його підлеглий. А ви кажете, що не його. Бачите, як? Ми всі підлеглі. Ні, ну ви підлегли. А те, що... Так хай понесе відповідальність за те, що у нього твориться в Генеральній прокуратурі. Хто повинен за це відповідати? Зайшли в Генеральну прокуратуру, обіць зділи. Скільки в нього... Я вам ще поясняю, що в зв'язку з цим намагаються зберегти систему. Я вам ще раз кажу, ви читали цей лист? Я не читав, але ви прийшли. Вони прокурорів, власне. Вони проілюстровані, ті прокурори, які писали цей лист. Обов'язково я можу сказати, що всі працівники прокуратури проходили перевірку по люстрації. Я вам що хочу сказати, у вас один критерій. У вас тут у прокуратурі в обласній сидять Саша. Три негідника, які примирено був кастіром, він сидить якраз. У вас тут у кормушки гріється. Ну ви назовіть прізвище. Ну я вам скажу, що називати я його назву, ну я його, якщо ви його не берете, він примирено був кастіром, заносив сюди деньги. Ні, по реформі, яку проводить Давид. Так, під скорочення. Скажіть, будь ласка, що помінялось в прокуратурі? Ну, я бачу тільки перетасовування з колоди, тобто місцями міняються. А що ви хотіли? Ми хотіли, щоб прийшли сюди нові люди. Нові, які... Скажіть, будь ласка, ви прийшли підтримувати Сакарліза, або ви прийшли себе підтримувати? Не треба робити тиск. Кримінальне провадження закінчено. Ви зараз знайомитесь з матеріалами кримінальними. Чому ви не відповідаєте на мої клопотання? Я вам відповів. Ви зараз знайомитесь з кримінальним провадженням. От коли ви познайомитесь з кримінальним провадженням... Я направив 4 клопотання. Ви мені відмовили в 4 клопотаннях. Хто вам відмовив? Ви. Хто я? Прокуратура. Яка прокуратура? Прокуратура. Ви особисто не бачили, я хочу сказати наступне, що Чаус каже, винна прокуратура, кримінальне провадження розслідується органами поліції. Вони складають підозру, але Чаус каже, вони дуже гарні. Так, перекрижиш, важиш, прокурор написав, що я зі злочинною зухвалістю порушив всі. Якщо ви бачили, покажіть людям цю підозру, де написано, перший йде слідчий, а другий... А що слідчий? Слідчий нічого не написав. Як це слідчий не написав? А хто складав підозру? Ви ж не обманюєте людей. Слідчий складає підозру, а перехресив слідчого. Він же розглядає клопотання. Кілька разів писала, і слідчий постійно зайнятий, не може дати мені ознайомитися нормально зі справою. А прокуратура підкриває. А устраємо почалося. Та при чому ви просите? Питання про сакролізм. Всі заяви, звільняйтеся всі. Ви нам не нужні. Звільняйтеся, не нужні. Шановні, який у вас досвід роботи? 35 років. 35 років, у вас ганський досвід. Да. Ми без вас обмінили. Таке питання. Ми не хочемо вас. Чи не вважаєте... Коли вас не було, коли були кримінальні провадження по вбивству по Карлівці, от тоді ви тоді спросили, коли взяли вбивцю, який скоїв злочини 32, і ви тоді казали, звільняйтесь. Я слухаю вас. Задля того, щоб зламати ці корумповані системи, чесно, не вважаєте ви, що задля того, щоб зламати хребет цієї злочинної системи корумпованої, задля того, щоб реформувати органи прокуратури, задля того, щоб досягти, скажімо так, перемоги в великому, можливо, має сенс закрити очі на деякі процесуальні порушення. Зі сторони пана Сакарліза, я не закінчив.
і закрити очі на те, що ви може не настільки бездоганно, як ви, наприклад, володіє українською мовою, а може десь ордер на обшук якихось великих посланних друзів, а може задля того, щоб вивезлись на, скажімо так, витягнутися той преісподній, оцих корупціонерів, які вже зарвались, розумієте, закрались, уже жирують через пальці лізи, убивають цю бідну країну, розумієте, не більше і не менше, виконують злочинні, скажімо, вказівки влади, обслуговують, по суті, діла адміністрацію президента Ложкіна і же з ними. Може, задля цього, щоб реформувати вашу рідну прокуратуру, якій ви віддали 35 років, як ви кажете, і ще, мабуть, хочете попрацювати. Може, варто в малому закрити очі, а то у нас закон що дійшло, куди повернув, туди і вийшло. Я вам можу сказати наступне. Якщо ми навіть по-малому будемо порушувати закон, то мале порушення буде в свою чергу тягнути і велике порушення. Ви мені скажіть, 2 роки пройшло з часів події на Майдані. Де злочинці? Які? Ті, що віддавали накази. Ті, що розстріляли Небесну Сотню. Я кримінальне провадження, ви знаєте, що Горбатюк ведеться кримінальне провадження. 2 роки пройшло. Да. Ну ви спросите так. Шановні, я вам скажу, що у нас збили літак. І з Європи юристи знайшли вже в Росії, хто стріляв з бука. Олександр, я вам можу сказати, це якість прокуратури. Ви поліміку рішили за мною вести, хто буде, що за 2 роки зробили генеральний прокурор. А нам не потрібна така прокуратура, яка нічого не робить. Задайте це питання генеральному прокурору. Так ви задаєте. Я чекаю на вопрос Чарльза. По поводу Чарльза. Ви так розвернулися і збиралися вже. Я по вопросу Чарльза можу сказати наступне, що на сьогоднішній день Чарльз знайомиться з матеріалами кримінального провадження. Все. А чому ви розвернулися і вже почали виходити? Та то, що я їм не угодний, що не зрозуміло. Да. Я їм... Хорошо, тоді давайте... Але ж дивіться, революція гідності добігає кінця. Логічно. На Майдані теж був поранений хлопець. У нас, в Полтаві. Хто стріляв? Хто стріляв? Я задаю вам, прокурору Полтавського. У подвалах собаки були, вівчарки. Ну, ви знаєте ніхто? Хто віддавав накази, хто виконував накази? По цьому кримінальному провадженню я вам нічого не кажу. Ну, так, мені тоді питання, скільки ще чекати, коли ми прийдемо сюди, коли лучше відповідь? По чому? По Полтавській питанню. Прокурору області напишіть такі заяви. Написали вже кучу заяв, ми не бачимо відповідь. Ми нам хочемо, дуже жаль, що ця машина прокурорська спрямована на активістів, а не задля того, щоб... На яких ця... активістів? Ну, наприклад, якщо, на я от казав вже, дорогі мої, ну якщо дві людини загинуло, дві людини, і ви рахуєте, що в даному випадку ніхто не повинен відповідати. Ну давайте рішати проблеми по мірі поступлення. За Майдан спочатку. Там не дві людини загинуло, там сотні. Там розслідуються кримінальні справи, провадження, і ви задавайте тут. 2 роки занадто багато. Є претензії компонентів, які були на ровері? Ніхто нас не почув. Претензії є? Нас з них навіть штраф не стягнув. От він якраз зараз. З них навіть штраф не стягнув. Не кричіть, будь ласка. Та я не на вас кричу, ви теж кричали тільки що. Да я не кричав. Кримінальне провадження, він ознайомиться, все побачить. А к той стороні є претензії? Я вам сказав, кримінальне провадження зараз ознайомиться Чарльз, і все буде бачити. Скажіть, будь ласка, а ви робите надзор над кримінальними провадженнями? Да. Терміни, сроки? Які саме більше у вас терміни кримінальних проваджень? Кримінальне провадження? Ага, по кримінальній справі. Ліквіз, думаєте, устраивати? Ви ж повинні знати. Дуже вони тягнуться у вас дуже-дуже довго, ніхто які? Над ними не робить надзору. Які? Які, наприклад? Ну, наприклад, кримінальні, будь-яку я можу назвати. Ну, це вам... ну назовіть. Ну, коли підозра об'являється, це одні строки йдуть. Кримінально-процесуальний кодекс передбачає...